подія відбувалася і не може бути незаміченою і невідміченою сьогодні. 16 по 22 серпня у нас проходить відкритий кубок із парапланеризму. І для підведення підсумків цього змагання запрошуємо заступника голови районної державної адміністрації Тимощука Миколу Терентьовича, голову Міжгірської районної ради Ярему Івана Васильовича, завідувача секції фізкультури і спорту Костя Івана Дмитровича, директора змагань Тюлькіна Сергія Павловича та головного суддю змагань Сніцерука Леоніда Адамовича. Наших б'ють. Шановні міжгірщани, шановні гості, як було вже сказано, нас цілий тиждень із суботи минулої до сьогоднішнього дня проходить змагання. Це відкрита першість практично України Кубок Карпат, де прийняли участь значна частина інших областей. Є Одеса, є Червоноград, є взагалі Львівська область, є Київ, ну і інші. Тому це мужній вид спорту, і ми з однієї сторони раді тому, що іменно цей кубок проходив на нашій території. А з другої сторони, ми готуємо також свою команду і надіємося вже, що на другий рік і Міжгір'я буде достойно представлена, ну, буде представляти Закарпаття. Такі молоді люди нас знайшли, вже потихеньку злітають, і ми будемо також приєднатися до цього виду спорту. Я хочу надати слово головному судді змагань для підведення підсумки. Прошу. Серед багатьох учасників, які літали у гостинному небі Міжгір'я, були заслужені дуже люди, зокрема Микола Струк з Львова, який у 2001 році представляв Україну на Других світових авіаційних іграх в Іспанії. Ну, на жаль, зараз він відсутній і не зміг показати високий результат з деяких причин, але, тим не менше, є сильні дуже пілоти і серед них вже представлений вам Володимир Федорук, який завоював перше місце в 6 завданнях, пролетів найшвидше і найдалі. Прошу, пане Володимире. Нагороджується кубком, дипломом першого ступеня і золотою медаллю. Друге місце завоював Вадим Бєлкін з Одеси. Він дуже добре виступив на чемпіонаті України в Македонії, який проведений був в липні місяці, вперше за історію України за рубежем. Там дуже добрі умови для польотів. Він, на жаль, зараз відсутній. Третє місце завоював Сергій Гурницький із Хмельницького. Підводились також результати і в командній першості. Команди складались максимум з 4 чоловік. Залік йшов по 3 кращих в той день, ну, за кожен день. Перше місце з великим відривом завоювала команда «Кумулюс», місто Львів. В складі Микола Струк – капітан, Дмитро Воробець, Сергій Тюлькін і Володимир Федорук. Вручаю дипломи, оскільки капітан відсутній, Володимиру Федоруку. Дякую.
місце завоювала команда чернівців під назвою «Адреналін» у складі Володимира Клима, капітан, Анатолія Німтінова і Володимира Копецького. Вони зараз, на жаль, відсутні, ми їм передамо. Третє місце завоювала команда Каманчо в складі Шарапханов, Ігор Шарапханов, капітан, Сергій Гурницький і Роман Котов. Запрошую пана Шарапханова. Проведені в рамках цього Кубка Карпат, відкритого Кубка Карпат, оскільки в нас брали участь 4 росіянина і 1 білорус. Ну, на жаль, цього року вперше з 7 кубків поляки чомусь не змогли, видно, тому що в них недавно зовсім пройшов відкритий чемпіонат Польщі. Але в рамках цього кубка проведені і змагання на точність приземлення. Вона ця точність приземлення дуже тісно пов'язана з парашутним спортом, але має ту велику особливість, що параплани мають дуже велику швидкість і приземлитися точно в ціль діаметром 3 см надзвичайно складно. Тим не менше, молоді пілоти показали такі можливості і пілот Андрій Когут із Трускавця завоював перше місце з результатом 5 см. Місце завоював Анатолій Німтінов з Чернівців, він, на жаль, зараз відсутній, але надіємося, що трохи пізніше буде летіти на ваш стадіон о 1-й годині. І третє місце завоював, по-моєму, вперше в історії України з Ужгорода Андрій Чмельов, який теж відсутній і взагалі в змаганнях на маршрутних польотах не брав участі. Чомусь в цьому виді Закарпаття. До слова запрошується директор змагань Тюлькін Сергій Павлович. Ці змагання вже сьомі, вони традиційні. Ми дуже вдячні адміністрації Міжгірського району, яка нам допомогла і зробила все для того, щоб ці змагання пройшли вдало і дуже нормально. Ми вдячні вашій щирій землі, яка нас добре піднімала і лагідно приймала назад після наших польотів. Ми дуже вдячні вам, всім мешканцям цього району, тому що коли ми сідали, то нас зустрічали завжди дуже добре, дуже щиро і всячески допомагали нам. Ще раз прошу, ще раз благодарю вас. Думаю, що в наступний рік будуть змагання ще більш такі багатолюбні, да. Багатолюбні. Дякую за увагу. Ми постараємося, якщо буде погода, зробити показові виступи на стадіон приземлення. Це буде в першій годині. Дякую. Змагання проводяться саме в нашому краї і приурочені до сьогоднішньої дати. То ще раз давайте щиро поаплодуємо нашим призерам. Всіх вас святом і всіх чекаємо на святкування в 13:00.